Добрий вечір. Найперше, я хотів би подякувати організаторам за те, що вони запросили мене сюди виступити. А по-друге, я хотів би оцінити їх гумор. Сесія закінчилася, тут більша частина, ви кажете, студенти. І тут раз приходите відпочити, а тут філософія. Краще просто нічого не придумаєш. Я вам співчуваю, але ви повинні мені теж співчувати, бо того, що коли я прийшов викладати в КПІ, тут було, по-моєму, 190 годин для викладання філософії, два семестри повноцінних, потім мені стало в два рази менше, потім в три рази менше. Зараз мені пропонують прочитати філософію за 20 хвилин. У вас рекорд, я би сказав. Але нічого, заочникам деколи за 2 години приходилося читати, я думаю, що мені вдасться. Причому мені прийдеться вирішити питання, мабуть, найскладніше. Оскільки, коли люди вперше бачать філософа в аудиторії, вони задають собі оце основне питання. Нащо вона мені треба? Тобто моє питання, для чого взагалі потрібна філософія в системі освіти, взагалі і вищої освіти, зокрема. Я повинен сказати, що більшість людей і до кінця не можуть вирішити це питання. Потрібна вона була їм чи ні? Самі розумієте, що це не характеризує філософів, викладачів філософії з доброї сторони. Точніше, дійсно, люди діляться на дві частини. Одним пощастило з викладачами філософії, а іншим не дуже пощастило з викладачами філософії. Але самі розумієте, що організовувати систему освіти на таких засадах, пощастить чи не пощастить, така система освіти нічого доброго не може дати. Я можу відповісти на це питання, от мене тут організатори на репетиції питали, яку ідею ви хотіли донести. От коротко доношу. На це питання, чи потрібна філософія інженеру, скажімо, там, медику, вчителю, я відповідаю просто, звичайно, не потрібна. Притому не потрібно абсолютно. Притому не тільки погано, ну як зазвичай зараз, а навіть хороша філософія не потрібна, бо того, що ну для чого вона йому ця філософія? От що потрібно інженеру, вчителю і, власне, будь-якому фахівцю, це треба вміти мислити. Хочеш чи не хочеш, але з мисленням приходиться стикатися абсолютно кожній людині. І навіть при сучасній організації освіти, а ота тенденція, про яку я сказав, що філософії все менше і менше, зараз закінчується тим, що її взагалі хочуть забрати з системи вищої освіти. Притому, що стосується, скажімо, адміністраторів технічних факультетів, вони повністю цю тенденцію підтримують. Для них це зрозуміло. Нащо інженеру філософія? Краще цей час віддати для того, щоб він вивчив якісь там спеціальні предмети. Логіка зрозуміла кожному. Її підтримує і більшість студентів. От тільки на місці студентів я би не спішив згоджуватися. Ну, скажімо, адміністратору дійсно, от що для нього є система освіти? Для нього це система підготовки робочої сили. Тобто він повинен підготувати фахівця. А тепер подивимося на це з точки зору студента. Уявляєте, покласти своє все життя для того, щоб стати робочою силою. Тобто, щоб задовольняти потреби роботодавця. Чи варто взагалі із-за цього не тільки філософію слухати, а й все інше навіть, чи варто для цього слухати? Тому повертаємося до цього основного питання. Навіть інженеру не те, що не заборонено думати. А я думаю, хоче він чи не хоче, але йому обов'язково прийдеться зіткнутися з мисленням. Якщо хтось думає, що я зараз буду рекламувати філософію в тому плані, що філософія навчить вас мислити, ви дуже здорово помиляєтеся. Гегель, не найдурніший філософ, сказав, що, наприклад, логіка вчить мислити не більше, як фізіологія вчить переварювати їжу. Дійсно, їжу переварює організм незалежно від того, шлунок ваш, чи знаєте ви фізіологію, чи не знаєте. Інше питання, що той, котрий знайомий з основами фізіології, він буде знати, що їсти. Приблизно така ж сама ситуація із мисленням. Філософія вас мислити, зрозуміло, не навчить. Але вона може навчити вчитися мислити. Тут є невеличка проблема. Вона полягає в чому? В тому, що починати вчитися мислити в вузі вже буде трошечки пізно. Інший, теж не найдурніший філософ, Евальд Васильович Ір'єнков, він в свій час написав статтю з такою імперативною назвою «Школа повинна вчити мислити». Але ж ви в курсі діла, що сучасна школа зазвичай старається відучити
мислити. При тому в неї все дуже здорово виходить. Тобто, якщо навіть дитинка прийшла із якимись, ну, так сказати, з бажанням мислити, скажімо, то, як правило, особливо відмінник, він вже мислити точно не вміє. Особливо сучасний відмінник, задача якого в чому? Щоб він знав, які ну, тести, на які відповісти питання. А якщо він почне мислити, йому ще й скажуть, ну, ти філософствувати почав, то ще й двійку поставлять, якщо він буде говорити щось зайве. Що робити студенту тому ж самому? Я думаю, що вихід тут один. Що, мабуть, що треба брати, як сказав попередній доповідач, треба брати відповідальність на свої плечі. Бо того, що якщо школа не навчила, і не тому, що вона не навчила, що вона не хотіла, а в першу чергу тому, що з неї теж не вимагали, щоб там вчили мислити. Там вимагали, якмога більш рання спеціалізація, ну, знову ж таки, щоб ви стали хорошими фахівцями. Тобто, щоб ви стали дуже зручними людьми для роботодавців. Як ви думаєте, роботодавець зацікавлений в тому, щоб ви вміли мислити? Якщо ви почнете мислити, ви почнете задавати, скажімо так, незручні питання. Чому це так виходить якось дивно? Я працюю, але він називається роботодавцем, хоча він насправді є роботовзявець. Тобто він мою роботу забирає, а потім розпоряджається плодами цієї роботи як своїми. Як ви думаєте, який роботодавець зацікавлений в такому напрямку мислення свого працівника? Значить, залишається один варіант. Тобто брати це дійсно відповідальність на свої плечі. Притому не для того, щоб навчитися мислити. Ну, само собою, не для того, щоб знати філософію. Да? Але навіть не для того, щоб навчитися мислити. В смислі, для загального розвитку, кажуть. Да? Багато хто і те знати хоче, і ще давай я навчуся мислити. А тільки тому, що хочете чи ви не хочете, а мислити вам прийдеться. От є ряд професій, які люди не вибирають. Хочуть вони чи не хочуть, але всі вони, наприклад, є лікарями для себе, для своїх дітей, для своїх близьких. Всі хочуть вони чи не хочуть, є педагогами, знову ж таки, для своїх дітей, для тих, з ким вони спілкуються, вони їх виховують, і самих себе вони виховують. І точно так же будь-яка людина, вона є мислителем, хоче вона цього чи не хоче. Ще один теж далеко не найдурніший, ну, я б не назвав його філософом, але хороший мислитель Фрідріх Енгельс свій час сказав, що природознавці, котрі всяко відсахуються від філософії, говорять, що без філософії ми обійдемося, є такий напрямок, позитивізм називається, всяка наука, сама собі філософія. Дарма думають, що вони можуть позбавитися від філософії тільки тому, що вони до неї погано ставляться. Насправді, там, де людина починає мислитися, вона мусить користуватися філософією. Інша річ, що та людина, яка знайома з філософією, вона може вибрати собі хорошу філософію. А та людина, яка з філософією не знайома, вона вибере ту філософію, яка перша йому попадеться. Як ви думаєте, скільки шансів, що попадеться хороша? От попередній промовець дуже здорово сказав, да, що магія – це дуже хороший спосіб мислення для періоду дикості. І от ми маємо період науки, період атому, і в той же час мислення на рівні періоду дикості. Притому, чим далі розвивається техніка, тим більше популярною стає магія. Як ви думаєте, можна справитися з такими проблемами, ну, за допомогою, скажімо, науки будь-якої? Яка наука вивчає ці проблеми? Жодна наука цих проблем не вивчає. На жаль, на превеликий жаль, я би сказав, філософія виявилася єдиною наукою, яка задалася питанням, що давай вивчимо не тільки от фізичну структуру світу, хімічну структуру світу, там, біологічну структуру людини чи іншого організму, а ще й задумаємося, що таке мислення. От мені волонтери, які тут мене готували до виходу, мені задали таке питання. А що таке душа? І я відповісти отак прямо в двох словах на це питання не міг. Я ще й зараз не приготував цієї відповіді на питання. А хто-небудь із вас знає, що таке душа? Ще гірше, як із мобільним телефоном, про який вас питав Глеб. Да? А як ви думаєте, людині треба знати, що таке душа? Мабуть, треба. Без цього не обійдешся, бо того, що знаємо ми про неї чи не знаємо, але ми з нею в будь-якому разі маємо справу.
Так от, мої рекомендації. Відповіді ні на які питання я, звичайно, давати не буду. Навпаки, я навіть вам скажу від імені філософії. Якщо хтось вам дає рецепти того, як стати щасливим, як стати розумним і навіть як стати багатим, то моя вам порада – ні в якому разі його не слухайте. Бо того, що навіть якщо він сам на собі це перевірив, і це спрацювало той раз, це зовсім не значить, що воно спрацює і в вашому випадку. І навіть навпаки, філософія говорить, що все в світі змінюється. А це означає, як мінімум, що вдасться це повторити тільки тоді, коли умови будуть абсолютно ті ж, які були що попереду. Того найперша рекомендація – ні в якому разі не пробуйте повторити те, що вже робилося до вас. А що ж робити? Мабуть, що на першу чергу треба розібратися з цією штукою. Що ж вона є, оця сама душа? Звичайно, що такі відповіді, як пропонує магія, що душа знаходиться в тілі, потім вона кудись летить, це дуже цікаві казки для дітей. І обов'язково такий рівень розуміння душі треба пройти. Тобто, що розуміння душі якоїсь, як якоїсь індивідуальної особливості окремої людини. Але ж треба, мабуть, і виростати колись із дитячого віку. І от тут основне питання. Питання про те, а як же виростає людина із дитячого віку в сфері мислення? І от, власне, все, що придумала філософія за весь свій розвиток, вона придумала одну штуку. Вона називається діалектика. Більшість з вас сказали, вже проходили, що таке філософія, і навіть знають це слово. Правда, рідко хто заглиблювався, а що ж вона, власне, означає. З одного боку, це, звичайно, дуже складна річ. Це, якщо хтось думає, що можна взяти, сісти, прочитати Гегеля і стати розумним, да, тобто набути діалектичного мислення, то ви помиляєтеся. Крім головної болі, ви нічого не набудете після прочитання Гегеля, при тому я вам це гарантую. Ну, тільки тим, хто зможе прочитати хоча б 3 сторіночки. Але з іншого боку, це досить проста річ. От чим вирізняється дитина? Дитина вирізняється тим, що якщо вона має якусь точку зору, так ми її назвемо, звідки вона її взяла, ми питати не будемо. Мама сказала, на вулиці сказали там. Але дитина починає ототожнювати цю точку зору з собою. Вона впирається, іншими словами, рогом, і сунути її з місця просто неможливо. Доросла людина відрізняється від дитини тільки одним. Вона не чекає, коли хтось інший сформує протилежну точку зору. І почне вона, значить, як оцих 2 баранці, пам'ятаєте, на кладці почнуть битися. Вона сама собі формує точку зору. Того рекомендація проста. Зараз, наприклад, ви сидите в соцмережах, ви сидите, ну там хтось ще на форумах може. Всі пишете, правильно? Але на що подібні оці переписки? Вони подібні на оці дитячі речі. Коли от комусь здається так, а вам здається інакше, і ви починаєте його тролити. Моя рекомендація вам – станьте самі собі тролем. Якщо ви цього не зможете зробити, то тоді буде страшна річ, яка, на жаль, зараз є дуже розповсюдженою. Вона називається, на першій стадії ця хвороба, називається інфантилізм. Тобто, коли людина зовнішньо вже доросла, але мислить вона поки що тільки як дитина. От вона боліє за Шахтьор, а цей боліє за Динамо, і вони починають вирішувати, хто з них розумніший. Гадайте з 3 раз, хто з них розумніший? Вони точно такі ж розумні, як ті, хто боліє за Україну, а інші боліють за Росію. А є ще треті, котрі боліють за Америку. Тобто вони думають, що вони вийшли за межі оцієї суперечності. Нічого подібного. Так просто звідси не вийдеш. Вийти звідси можна тільки одним способом, коли ви перетворите мислення в процес, а не просто в протистояння якихось 2 окремих точок зору. Друга стадія оцієї дитячої хвороби взагалі маразмом називається. Всі ж розуміють, що таке маразм. Це коли доросла людина впадає що? В дитинство. І от на превеликий жаль я повинен сказати, що це у нас зараз просто епідемія. Коли люди не виходять із цього віку дитячого, не виходять ніколи. Ну, чому причина? Ми з цього починали. На жаль,
якщо ми візьмемо систему освіти, починаючи прямо з школи, вона вся налаштована на те, щоб людина ні в якому разі не навчилася мислити. Людину просто напихають знаннями і прямо так і формулюють. Ви уявляєте, люди, які організовують систему освіти, вони не скривають від вас, що вони хочуть вас відучити мислити. Що вони хочуть вас перетворити із людей, якими, ну, кожна маленька дитинка, чого вони всі такі мілі, оці діти? Бо того, що вони ще поки що є цілісними особистостями, ще не розгорнутими, але це ще людинка, яка може мислити. І вони вам прямо кажуть, закінчити школу, станете, от, ти станеш, значить, гуманітарієм, ти станеш там технарем, а ти станеш математиком. І замість того, щоб перелякатися і щоб тікати від цієї школи разом з дитиною дуже далеко, батьки просто що радуються і прямо впихають дитину туди, щоб вони стали не людьми, а технарями чи філософами, скажімо. І потім це ж саме продовжується в університеті. Виходу просто немає, я вам зразу кажу. Тобто, якщо він є, оцей вихід, то його не можна шукати в якихось там системах освіти. Навіть якщо вони колись були дуже ефективними, зараз уже так не піде. Вихід, ну, власне, багато в чому мені здається, що оті люди, які тут уже зібралися, вони його інстинктивно, цей вихід шукають. Тобто вони не чекають то, що хтось їм зробить правильно. Вони пробують самі це зробити. От найперший крок до того, про що я вам говорю, до такого вміння мислити цілісно, він простий. Це навчитися відчувати не своєю тілесною душею, якої насправді там немає, там всередині нічого немає, а треба навчитися відчувати відчуттями всього людства. Починаючи з того, щоб бачити очима всього людства. Цього нам вчать художники, нас вчать. Да? А музиканти вчать чути очі вухами всього людства. Треба навчитися відчувати відчуттями всього людства. От був такий теж не останній, я би сказав, мислитель, хоча він в першу чергу, звичайно, діяч. Це Ернесто Че Гевара. Він казав, що якщо хоча б одна дитина в світі голодує, мої діти теж повинні голодувати. Якщо, він казав, якщо тебе починає боліти душа, тому що в когось проблеми, значить ти нормальна людина. Я думаю, що це філософія вищого гатунку. Набагато вище за якусь іншу філософію. Тобто, якщо ви навчитеся отаким чином відчувати, це означає, що це вже зроблений перший крок для того, щоб навчитися таким чином мислити. Той же Че Гевара сказав, будьте реалістами, вимагайте неможливого. У мене лишається 24 секунди, якраз досить для того, щоб внести корективу в цей, взагалі-то, сильно дуже поширений лозунг. Коректива така. Вимагайте від себе неможливого. Якщо ви навчитеся вимагати неможливого від себе, ви навчитеся включати мозок. Інакшим способом нічого не вийде. Якщо ви будете вимагати неможливого від інших, ви просто будете нить, а відповідно ви будете не людьми, а ким? Нитіками. Дуже дякую.